приємної пори дня всім глядачам виноградівського телебачення. В ефірі підсумкова передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормош. Вітаю вас! Як же виглядав цей тиждень в телеоб'єктиві «Виноградів ТВ»? На своє свято медики зняли білі халати і приймали поздоровлення. Ударимо по корупції з сертифікатами. Відбувся короткотерміновий семінар навчання держслужбовців основних законодавчих актів щодо запобігання та протидії корупції. Центральна площа, Фонтанна площа, Виноградів розквітає. Під завісу шкільних канікул відбулося традиційне підсумкове свято – День позашкільної освіти «Країна дитячих талантів». У міському будинку культури відбулися урочисті заходи та святковий концерт з нагоди відзначення Дня медичного працівника. Багато щирих слів вдячності за збереження життя, повернуте здоров'я та відданість обраній справі висловлювали в цей день представники влади та медицини. Також за багаторічну бездоганну працю, високий професіоналізм, сумлінне виконання своїх функціональних обов'язків із надання медичної допомоги населенню району та з нагоди відзначення Дня медичного працівника. Грамотами та подяками РДА, міської ради, обласного управління охорони здоров'я нагороджено кращих із кращих. Хочу привітати всіх медичних працівників району з професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, добра, достатку, злагоди в сім'ях. І нехай клятва Гіппократа нехай не буде для них обов'язком, а приємною місією. Всіх медичних працівників з святом. Ще раз здоров'я, терпіння і удачі. У селі Оклігать в п'яте відбувся фестиваль черешні. Численні туристи з'їхалися на фестиваль з інших областей України та з-за кордону. Господарі щедро пригощали всіх, хто завітав на фестиваль, смачними стравами та солодкою випічкою з черешень. У рамках фестивалю відбувся конкурс «Міс Холідей», перемогу в якому здобула Анна Кристіна Матей. Місяць тому у підсумковій програмі «Новин з Виноградова» ми повідомляли про страшну біду, яка сталася в одному з будинків по вулиці Герцена. Внаслідок необережного поводження з вогнем 8-річний хлопчик зазнав майже смертельних опіків. Життя дитини трималося на волосині. 60% шкіри малого Іванка обгоріло. Лікарі діагностували опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами згорання і шок. У Виноградові надали першу допомогу, однак для проведення складних операцій дитину потрібно було транспортувати у заклади вищого рівня. А там настільки важким хворим не надто й раді. Зараз Іванко перебуває в Ужгороді, в опіковому відділенні обласної лікарні. Його здоров'я йде на поправку. Мати дитини звернулася до журналістів, щоб через ЗМІ подякувати тим, хто був поруч у складну хвилину і фактично врятував життя 8-річному Іванку. Ми ще раз хочемо з мамою Рітою подякувати таким впливовим людям, як Довбак Юрій Юрійович, також Бушко Іван Іванович, що вони виявили свою людяність і були з початку до кінця з цією дитиною, що була під загрозою смерті. Благодаря їм вони могли підняти на ноги таких впливових також врачів із Ужгорода, які могли прийти і зробити таку операцію, складну операцію пересадки шкір, штучної шкіри, і слава Богу, все пройшло добре, тому що вони були з нами до 2 рано, і ці всі люди були там, ці чекали. Народний депутат був з нами. Так, да, він був з нами і чекав, і навіть після операції малий попросив був машинку там чи самольотик, і він приїхав і приніс той подарунок для нього, щоб він майскош поправився. І вони навіть були ладні навіть самоліт взяти, або ми могли поїхати майдальше. Да, і, дякуючи їм, наша дитина йде на поправку, і тепер вона знаходиться в Ужгороді. Там є також лікуючий врач Андрій Йосипович Кульченко і також Ростислав Юрій Юрійович. І це вони допомагають йому, щоб він йшов на поправку. Також можна ще подякувати, в принципі, тим людям, які допомогли і школу, тому що всі школи збирали кошти для того, щоб допомогти малому. І
Завдяки впливовим цим людям, да, вони допомогли, щоб зібрати кошти для малого, щоб була операція, щоб могло, ну, щоб дитині було на лікування. Зі всіх шкіл зібрали майже 12 тисяч гривень, із яких 5 тисяч гривень буде йти в фонд благодійний, щоб могли також другі дітки, які попадають в таку складну ситуацію, їхні сім'ї, щоб могла бути в них така допомога. І хочемо подякувати Богу, що розположив серця таких людей, що вони не стали байдужими. І що дії таких народних депутатів, як Бушко Іван Іванович, ми бачимо не лише по телебаченню, а бачимо і на ділі. До слова, приблизно у той самий час, що і в Виноградові на Миколаївщині теж стався страшний випадок. Півторарічна дитина перекинула на себе частку з укропом. Лікарі двох регіонів недооцінили важкість стану маленького пацієнта і посилали його з однієї лікарні в іншу, сперечаючись, на території якої області дитину лікувати. Через це згаяли дорогоцінний час, дитинка померла. Тому неважко здогадатися, як могли розвиватися події з виноградівським Іванком, якби не втручання місцевих депутатів усіх рівнів. І чи вистачить у них сил, щоб так само заступатися за усіх хворих? Ну, це, я думаю, випадок неординарний, який відбувся у Виноградові. Слава Богу, що все нормально закінчилося. Я радий цьому. Але хотів би звернути увагу на те, що цей приклад показує, що, що відбувається десь періодично у нас в медицині. І тут системні реформи, які зараз почали проводитися, я думаю, досить важливі. Думаю, важливо, щоб також було задіяно суспільство тут, як у цьому випадку. Ці питання треба обговорювати, піднімати, показувати і вам, журналістам, і разом тоді можемо щось змінювати. Не тільки одна влада повинна у цьому працювати, а повинні і журналісти, як четверта гілка влади, над цим працювати. І я думаю, що тоді буде певний ефект. Ударимо по корупції з сертифікатами. Вчора відбувся короткотерміновий семінар навчання держслужбовців основних законодавчих актів щодо запобігання і протидії корупції. Участь у семінарі взяв доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри державного управління та місцевого самоврядування Дмитро Дзвінчук, кандидат наук з державного управління, доцент кафедри державного управління та місцевого самоврядування Марія Баран, кандидат юридичних наук, доцент кафедри державного управління та місцевого самоврядування Олександр Білоцький та кандидат наук з державного управління, доцент кафедри державного управління та місцевого самоврядування Андрій Мазак. На семінарі обговорювалися питання державної політики України щодо запобігання та протидії корупції в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Мушу сказати, що сьогодні державний службовець не живе на тому рівні, не отримує гідної зарплати, достойної людини, яка здійснює повноваження держави. І коштів на відрядження поїхати, відрядження пройти підвищення кваліфікації, ні, в людей, очевидно, немає. Тому ми їдемо до людей, приїжджаємо в райони і практично вже всю Закарпатську область, за винятком самого міста Ужгорода, обласної державної адміністрації, Ужгородського району ще ми не охопили. А так усі райони пройшли так, через таке підвищення кваліфікації. Завтра ми завершимо знайомство з нашими районами, підвищення кваліфікації у берегу. Людина, яка знає, людина вже озброєна. І знання якраз норм закону, знання того, що за собою несе закон, які обмежують норми, і що може дозволити собі державний службовець, а що не може, є надзвичайно важливим. Безперечно, що ми реалісти і розуміємо, що тільки одними семінарами, підвищенням кваліфікації, корупцію не подолаєш. Це є системне явище, з яким слід боротися у всьому суспільству. А в суспільстві, на жаль, є позитивне сприйняття корупції, і ми сьогодні бачимо, що соціологічні дослідження показують, що кожен з нас готовий вирішувати ті чи інші питання через хабар або через
той термін, який зараз вживається законодавцем, через неправомірну вигоду. І поки ми цей стереотип, оцю ганебну практику не подолаємо, очевидно, говорити про ефективну боротьбу складно. Під час навчання всі учасники, а це працівники органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій, керівники та працівники структурних підрозділів райдержадміністрації, всього 190 людей склали тестові завдання і отримали сертифікати про проходження підвищення кваліфікації з питань запобігання та протидії проявам корупції. Хочу сказати вам, що соціологія знову ж таки свідчить, що 4 з 5 хабарів є ініційовані тим, хто дає, а не тому, що вимагають хабаря. Це перше. Друге, очевидно, знову ж таки, що тут потрібна і робота громадських організацій, політичних партій. Тут важлива роль церкви. Ось тут важлива робота моральних авторитетів, тих людей, яким довіряють люди. І тільки спільними зусиллями можна говорити не про повне подолання, а хоча б про ефективну боротьбу з корупцією. Минулого року у Виноградові урочисто відкривали фонтан та фонтанну площу, котра вже давно стала одним із улюблених місць відпочинку для городян, а особливо молоді. Минулої ж п'ятниці там відкрили ще й ресторан та студію краси. Грандіозне дійство привело на площу чимало виноградівчан. Присутніх розважали забавні міми, свою танцювальну майстерність показували дівчата з гурту «Галактика». Feel this shit right here. Scott Storch, nigga. Yeah, Khaled, I see you, nigga. Showbiz, born Lord. I don't give a fuck about your faults or mishaps, nigga. We from the Bronx, New York. Shit happens. Kids clapping. Let us spark the place. Half the niggas in this bar got a scar on their face. It's a cold world and this is ice. Half a meal for the charm, nigga. This is life. Got the Phantom in front of the building, Trinity Ave. 10 years diligent, they still figure me bad. Was too much to cope with. Why you think motherfuckers nickname me cook shit? Should have been called on robbery. It's all shit. За участь у конкурсах можна було отримати подарунки від фонтану. Родзинкою відкриття стала присутність модного шеф-кухаря з Ужгорода. Ще 223 закарпатські матері стали героїнями. Серед них і 8 представниць Виноградівського району. Зокрема, Бондарєва Олена Семенівна – 5 дітей міста Виноградів, Корпуш Емілія Михайлівна – 8 дітей село Друтинці та жінки з Оноку і Букового. Понад 3 мільйони євро буде виділено на реалізацію проєкту розбудови на українсько-румунському кордоні митного поста Дякове-Халмеу. Реконструювати цей міжнародний пункт сполучення заплановано протягом 2 років. Митний пост Дякове реконструюють коштом європейського гранту. Фахівцями Чопської митниці, Мінходів, виготовлено проєкт будівництва, який передбачає розміщення інфраструктури пункту пропуску на новій земельній ділянці. Торік на воді у Закарпатті загинуло 37 осіб, цього року – 9. Належний облік та паспортизацію в нашому краї мають лише 8 місць масового відпочинку на воді. Це 6 пляжів у Тячівському районі і по одному в Хуському, Бергівському і Виноградівському районах. Під завісу роботи шкільних таборів відбулося традиційне підсумкове свято – День позашкільної освіти «Країна дитячих талантів». У парку Перені зібралися сотні людей, які відпочивають у таборах, а також гуртківців та їхні керівники, які діють при районному центрі позашкільної освіти. Сьогодні позашкільна освіта пропонує для дітей гуртки за різними напрямками – науково-технічний, туристсько-краєзнавчий, культурно-дозвіллєвий, гуманітарний, а також мала академія наук. Саме ці діти гуртківці ЦПР зі сцени ділилися своїми успіхами і талантами з ровесниками. Дуже багато дітей приходять на гурток, вони дуже люблять виступати, постійно на концерти ходимо, у нас багато запрошуючих на концерт. І дуже батьки радісно дають дітей, бо і самі за свої кошти і костюми, бачите, шиють, щоб діти постійно гарно виглядали на сцені.
Концерту та виставки художніх робіт всі присутні дітлахи до схочу насміялися та поголосували, вболіваючи за друзів у конкурсах караоке і танців. Настільки гамірне та веселе свято випало відвідати вперше, і це не могло не порадувати. Від крику вболівальників аж вуха закладало. Порадувала і статистика, згідно якої позашкільні гуртки у Виноградівському районі відвідує більше тисячі дітлахів. Та виноградівські позашкільні освітяни на цьому не зупиняються і в наступному навчальному році запрошують на гуртки всіх бажаючих школярів. Наш Виноградівський районний центр позашкільної роботи з дітьми охоплює учнів загальноосвітніх шкіл міста і району. Це районний комплексний позашкільний навчальний заклад, куди приходять діти разом зі своїми батьками для того, щоб задовільнити свої творчі інтереси добровільно, дійсно, показати свої таланти, розвити свої здібності і дістати щось, отримати щось таке, якщо вони можуть отримати у позашкільній навчальній установі. Дуже багато цікавих форм роботи проводяться у нашому Виноградівському районному центрі позашкільної роботи з дітьми. Це і робота на заняттях гуртків. Це і масова дозвілева робота. Запрошую всіх діток, які хочуть займатися після школи чимось цікавим, заходьте, приходьте і навчайтеся в нашому Виноградівському районному центрі позашкільної роботи з дітьми. Переходимо до кримінального блоку подій тижня. Надвечір 6 червня працівники райвідділу міліції в ході проведення операції МАК завітали в двір господарства 59-річної пенсіонерки ще на вулиці Герцена у Виноградові і виявили там 421 рослину сунодійного маку. 6 червня до правоохоронців надійшла заява 29-річного охоронця території пункту прийому металобрухту, розташованого по вулиці Меденція у місті Виноградові. Чоловік повідомив, що ще 25 квітня, близько півночі, двоє невідомих йому циганів проникли на територію, яку він охороняв. Побили і, погрожуючи вбивством, заволоділи його двома мобільними телефонами марки «Флай» та велосипедом «Монтенбайк». Як встановили міліціонери, злочин скоїли двоє мешканців Виноградова 1972 року народження та 1988 року народження, які зізналися. У них було вилучено речові докази, мобільні телефони та велосипед. Десятого червня медики здійснили виїзд у будинок на вулиці 30 років визволення Закарпаття, де було констатовано смерть 52-річної мешканки міста. Жінка повісилася в підвальному приміщенні будинку. Зовнішнім оглядом трупа ознак насильницької смерті не виявлено. В Олешнику школярка впала з черешні і зламала хребет. Учениця 7 класу залізла на черешню, не втрималася і впала. Дівчинку з переламаним хребтом доставили до Виноградівської центральної районної лікарні ввечері 12 червня. Дитина перебуває у важкому стані, її транспортували до обласної лікарні. Дев'ятого червня команди з Виноградівщини в обласній футбольній першості виступили краще і всі поповнили свій очковий запас. Виноградівський «Севлюш» привіз одне очко з Ршави, де зіграв у нічию 0-0. З таким же рахунком ФК Петрову вдома зіграв проти команди середнього. Порадував ФК «Велика Копання», який здобув важливу виїзну перемогу 0-2 у Великому Бичкові. Як завжди, результативно і непередбачувано пройшли матчі дев'ятого туру районної першості. Під виноградівський «Ардівець»
хокейним рахунком 8-2 переграв удома ФК «Шаланки». ФК «Боржавське» приймав одного з лідерів – «Королівський локомотив». Залізничники здобули переконливу перемогу 0-3. Інша команда з групи лідерів – «Балаш-Дюло» із «Вилка» на виїзді у Фанчкові поступилися 1-2. Великокум'ятівський «Колос» поступився гостям із Щепи 2-4. ФК «Неветланфолу» приймав «Тису» з Чорнотисова і добився тільки нічиєї 2-2. Аутсайдер цьогорічного турніру ФК «Виряця» приймав Новосільську «Тису» і знову подарував гостям очки, програвши 1-2. Зірка в уноці приймала дружбу з Вербовця і повелася з нею зовсім недружньо, вигравши 5-3. Домашню перемогу здобув також ФК «Дротинці», який подолав команду з Великої Палади 2-0. Таким чином, станом на 9 червня перший рядок турнірної таблиці займає Ардівець – 20 очок, за ним іде Локомотив – 19 очок, а на третє місце вийшли Фанчиківці, які набрали 18 очок. На стадіоні «Спартак» Мукачево пройшла перша обласна спартакіада працівників закладів культури, присвячена 60-річчю створення обласної профспілкової організації працівників культури, в якій взяло участь 33 команди. Виноградівщину у цих змаганнях представляли працівники будинку культури села Підвиноградів, Центральної районної бібліотеки та Виноградівської дитячої школи мистецтв імені Бели Бартока. Наша команда брала участь у всіх видах спартакіади – біг, стрибки в довжину, настільний теніс, більярд, шахи та шашки і сімейні старти. Золоту медаль у бігу на 60 метрів завоювала Сільвія Розпопа, завідувачка інтернет-центру Центральної бібліотеки. Вона ж отримала срібну медаль у стрибках у довжину. На другу сходинку п'єдесталу піднявся Юрій Орос-молодший, діджей будинку культури села Підвиноградів, у бігу на 100 метрів, і він отримав бронзову нагороду у стрибках у довжину. Серед 26 учасників, які взяли участь у змаганнях по більярду, срібну медаль приніс у копилку збірної Виноградів Іван Рабовський, директор будинку культури села Підвиноградів. У сімейних стартах добре виступила сім'я Юрія Оруса села Підвиноградова. До складу команди входили дружина Світлана та дочка Юліанна. У біговій естафеті сім'я Орус серед 23 сімей, які брали участь у змаганнях, посіла 5-те місце. У киданні тенісного м'ячика підвиноградівці були четвертими, а в стрибках у довжину з місця задовольнилися 6-тим місцем. У загальнокомандному заліку Юрій, Світлана та Юліанна Оруси зайняли 4-те місце. Хороші результати показали тенісисти. Серед жінок 6-ю була викладач дитячої школи мистецтв імені Бели Бартока Едіта Лиско, а Юрій Орос-молодший посів 5-те місце серед чоловіків. Учителі Виноградівської дитячої школи мистецтв Владислав та Юдіта Боднаруки взяли участь у змаганнях по шахах та шашках, де відповідно Владислав посів 6-те місце, а Юдіта 7-те місце. Отже, команду працівників культури Виноградівського району за перше командне місце в спартакіаді було відзначено кубком, грамотою та премією в розмірі 1000 гривень. На стадіоні «Карпати», що в Хусті, відбулася 19-та обласна спартакіада ветеранів спорту, присвячена 20-річчю утворення Закарпатського відділення Національного олімпійського комітету України. Команда з Виноградова найкраще виступила по настільному тенісу – перше місце та з легкої атлетики – третє місце. У загальнокомандному заліку збірна команда ветеранів спорту Виноградівського району посіла 2-е місце. Завершилася фінальна частина чемпіонату району по футболу серед дівчат районної ДЮСШ «Колос». 6 команд були поділені на 2 підгрупи, і 2 кращі команди з кожної підгрупи входили в наступне коло змагань. У другій підгрупі беззаперечним лідером були дівчата з Королева. Тільки у грі між командами Чорнотисова та Великої Копані виявилися переможці Івана Гулянича з Копані. Третє місце у чорнотисівських спортсменок – тренер Ігор Григорович, четверте – під Виноградів – Іван Рабовський. Цікавою, напруженою, видовищною була гра за золоті і срібні медалі. Великокопанські футболістки зуміли достойно протистояти більш досвідченій команді з Королева. Але під кінець гри пропустили в свої ворота 2 м'ячі, які вирішили долю цього поєдинку. У результаті на найвищу сходинку піднялася команда з Королева. Срібні медалі у команди з Великої Копані, бронза у Чорнотисівок. Це був підсумковий випуск програми «Події тижня». Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. До побачення, не хворійте і гарних вам новин!